Добрий день. Про все, що трапилося в Україні і світі на цю годину. Дивіться далі. 700 фур застрягли на трасі Київ-Одеса через снігові замети. На півдні України хурделить другу добу. Одещина та Миколаївщина в епіцентрі негоди. Тут червоний рівень небезпеки. На дорогах затори, деякі шляхи закриті. Без світла десятки населених пунктів. В Одесі за добу понад півсотні травмованих. На трасах Миколаївської, Одеської, Київської та Полтавської областей обмежений рух транспорту. Синоптики попереджають, що ситуація може ще погіршитися, тож людей закликають бути максимально обережними. Україну продовжує накривати сніжний циклон. Нині в епіцентрі Південь і хуртовини просуваються до центральних областей. На Черкащині вже за ніч випала півмісячна норма опадів. Товщина снігу подекуди до 25 сантиметрів. Сніг іде вже другу добу. 10 районів області лишилися без світла через хуртовини, налипання мокрого снігу та поривчастий вітер. На дорогах державного значення безперервно працює спецтехніка. А ось на міжрайонних дорогах біда. З монастирі ще не приїхали, те, що через Буки і те, що через Лисянку. Зранку ті, що в 4.05 ранку, 4.05 і в 5.35 відправлялися. Всі останні в рейсі поки ми є. Погана дорога, Рашківський район не горнутий, невчасно посипають, вкатають, трасячка. Ось я обломився, бо отрасло. Заносить, ну, там Коломошин заносить, бо під низом льот. Автобуса заносить в сторону, кидає. У полоні негоди Одещина. Тут червоний найвищий рівень небезпеки. Сніг змінює крижаний дощ і все миттєво перетворюється на ожеледь. На дорогах складний проїзд. Правоохоронці визволили із снігового полону понад 300 транспортних засобів. Зокрема, 27 автобусів і 3 машини швидкої. Загалом врятували 700 людей. Інспектори з рятувальниками чергують на проблемних шляхах, облаштували спеціальні майданчики із спецтехнікою. Та закликають водіїв не випробовувати долю. Лучше залишитися вдома. Вже виїжджати вже з негайних причин, якщо там автомобіль знаходиться на лисій різині. Якщо вже виїжджати, то вже заправляти повний бак палива. В області зупинили рух автобусів і вантажівок. Через це на трасі Київ-Одеса утворилися багатокілометрові затори. Зібралося 700 фур. Окрім снігопаду, сильні шквали вітру, повалені майже півтисячі дерев і гілок, а також стовпи і світлофори. Комунальники не встигають їх прибрати, тож вони лежать на дорогах і тротуарах. Стихія пошкодила понад 130 електромереж, без світла 7 десятків сіл і містечок. Постраждала і Одеса. Знеструмлені 4 мікрорайони. Учням дозволили не йти у школу. Дуже заметені вулиці і особливо незручно переходити дорогу, тому що якраз в місцях під бордюром збирається найбільше цього снігу розтанувшого. Тротуари майже не чищені, отам, де офіси, магазини, там чищено. А в спальних районах не чищено зовсім. Погода ще погіршиться. Сьогодні прогнозують місячну норму опадів – до півметра снігу. На дорогах сильна ожеледиця. Постраждала від циклону і Миколаївщина. З вечора закрили для проїзду дві траси – на Київ та Одесу. На ранок їх розчистили, але поки не відкрили. Прогнози синоптиків на сьогодні теж невтішні. Приріст снігового покриву – 30-40 сантиметрів. Ожеледиця та обледеніння на дорогах. Посилення швидкості вітру – до 15-20 метрів за секунду. Сильні хуртовини, замети та налипання мокрого снігу. У Києві хоч і не так інтенсивно, теж засніжило. Сьогодні заборонили в'їзд вантажівок. Дорожники зночі прибирають і посипають шляхи, задіяли понад 350 одиниць техніки. У деяких районах зранку були затори. Столична влада закликає автовласників без нагальної потреби не виїжджати у місто та не паркувати авто на узбіччі, щоб не заважати комунальникам розчищати дороги. Про погіршення погодних умов попереджають і рятувальники Вінниччини. В регіоні жовтий рівень небезпеки. На дорогах утримується ожеледиця. Через це в місті величезні затори, вже кілька десятків аварій. А з південних районів області насувається снігопад. Тетяна Анкудінова, факти ICTV. Верховна Рада сьогодні не призначила Юрія Вітренка міністром енергетики і першим віце-прем'єром. Крім цього, депутати займалися тарифами та способами подолання коронавірусу. За роботою парламенту стежить наш кореспондент Василь Саф'янюк. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Василю, добрий день. Чекаємо від тебе подробиць роботи Верховної Ради. Привіт, Оксана. Скажу так, у четвер у парламенті зазвичай плідний день, і сьогодні депутати справді опікувалися і кадровими питаннями, і енергетикою, і вакцинуванням українців. І от одне з останніх рішень, те, яке депутати не проголосували, це вдруге не підтримали
колишнього виконавчого директора «Нафтогазу України» Юрія Вітренко на посаду першого віце-прем'єра та міністра з енергетики. Перед тим, як відбулося саме голосування, представив його кандидатуру прем'єр-міністр Денис Шмигаль центральної трибуни, сказав, що парламент підтримує і монобільшість, згідно з Конституцією, теж найбільша парламентська фракція, теж висуває цю кандидатуру. Ну, а далі вже сам Юрій Вітренко на центральній трибуні сказав депутатам, що з того моменту, як він виконує обов'язки міністра енергетики, вдалося за цей час погасити борги по зарплатні перед шахтарями. Подали також проект рішення щодо здорожчання електроенергії, підписали угоди з іноземними інвестиціями у власний видобуток газу України. Ну і ще він відповідав на запитання самих народних обранців і запевнив їх, що субсидії вистачить усім українцям. От його відповідь. Пропоную послухати. Щоб люди заспокоїлися, поки субсидії вистачає на всіх людей. Бо люди з цього приводу реально переживають. Коли ми пройдемо опалювальний сезон, тоді ми як уряд будемо бачити, скільки, якщо потрібно, додаткових коштів. І уряд прийде до зали, і якщо потрібно, буде просити збільшити субсидії. Але поки на цей опалювальний сезон людям коштів вистачить. Такі докладні відповіді, аргументи і цифри, які навів Юрій Вітренко, на народних депутатів таки не подіяли. І під час голосування за його кандидатуру було лише 204 голоси за. Навіть монобільшість, фракція «Слуга народу», дала лише 117 голосів. А «Європейська солідарність», «Голос» та «За майбутнє» взагалі утрималися від голосування. І це попри те, що профільний комітет більшістю 14 членів з 18 висловились за підтримку цієї кандидатури. Нагадаю, перша невдала спроба підтримати Юрія Вітренка на посаду міністра енергетики була ще 17 грудня 2020-го. Чи буде третя спроба, поки що невідомо, але прем'єр зобов'язаний, згідно змінами до законодавства, впродовж 30 днів подати нову кандидатуру на посаду міністра енергетики. Ну, загалом, енергетика і тарифи сьогодні були головними темами у парламенті. Ще зранку керівник НКРКП, комісія, яка здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, розповідав, що відбувається із тарифами, докладно пояснив депутатам, на що може впливати комісія, на що ні. Приміром, відповідаючи на запитання, чи можливо припинити імпорт електроенергії з Росії та Білорусі, сказав, таких повноважень у комісії немає. А от з місцевою владою та з урядовцями вони домовились, аби підвищення тарифів цього сезону не було. Ми домовилися, що в цьому опалювальному сезоні ми не допустимо зростання тарифів на централізоване опалення і, відповідно, гаряче водопостачання. Втім, техніка, як це зробить, ще обговорюється спільно з НАК «Нафтогазу», має бути підписаний відповідний меморандум, але факт залишається фактом, тарифи в цьому опалювальному сезоні підніматися не буде. Також сьогодні депутати зробили ще один крок для того, аби в Україні нарешті почалось вакцинування від коронавірусу. В першому читанні 318 народних обранців підтримали процедуру, яка дозволяє проводити екстрену вакцинацію від ковіду. Тобто так, як відбувається реєстрація препаратів від коронавірусу в Європейському Союзі та Сполучених Штатах Америки. Вже завтра, за словами спікера, повинні проголосувати цей законопроект в цілому, в другому читанні. Ну а керівник профільного комітету пояснив, навіщо так швидко голосувати даний законопроект і що це дасть. Завдяки застосуванню цієї процедури реєстрація під зобов'язання громадяни отримують вкрай необхідні вакцини, а виробники вакцин будуть зобов'язані продовжувати після реєстраційне дослідження безпеки або ефективності вакцин. Ми вважаємо, що для прискорення реєстрації вакцини проти COVID-19 та початку вакцинації населення цей законопроект варто приймати невідкладно. Окрім цього законопроекту, депутати сьогодні в другому читанні ухвалили законопроект про Бюро економічної безпеки. Тут голосів було менше, 242, але таки ухвалено. Передбачається, що буде створений новий орган, який буде єдиним правоохоронним органом, який займатиметься всіма злочинами в економічній сфері. І тепер ці повноваження, які були невластиві, приміром, там Службі безпеки чи Міністерство внутрішніх справ, повинні повністю перейти до новоствореного органу. Його називатимуть Бюро економічної безпеки. Ось такі новини, ось така робота сьогодні у парламенті. Оксана. Дякую, Василю. Василь Саф'янюк з Верховної Ради про роботу парламентарів.
5529 нових хворих на ковід за минулу добу в Україні. Госпіталізованих майже 2149 людей померли, майже 12 тисяч одужало. Найбільше хворих у Львівській, Харківській, Миколаївській, Дніпропетровській областях та у Києві. Цифри кількості нових інфікованих на коронавірус в Україні поповзли вгору. Тиждень починався з 2500, нині у два рази більше. Лідирує сьогодні Львівщина. Тут 454 нових інфікованих, 6 людей померло. Натомість захворюваність на ковід серед дітей зменшилась майже удвічі. За словами керівниці Львівської обласної дитячої лікарні «Охмадит», найчастіше поступають в їхню лікарню немовлята до одного року. Основний симптом, на який батькам слід звертати увагу та не зволікати, це гарячка, яка не збивається навіть жарознижувальними препаратами. Якщо взяти за 2020 рік, у нас було 27% таких пацієнтів першого року, то за грудень, за січень 2021 року в нас 71% дітей першого року життя. Відповідно, діти першого року вони вимагають більшої уваги, вони є складніші, вони є непередбачувані. І через те діти такі переважно мають госпіталізуватися. У Києві трохи менше 400 нових випадків. Медики кажуть, місць з киснем у лікарнях нині достатньо. У столичній 17-й лікарні, яка із серпня приймає найважчих хворих на ковід, наразі ситуація стабільна. У медзакладі 31 пацієнт, а відведених для інфікованих ліжок 60. Та лікар-анестезіолог зауважує, із початком пандемії вік хворих із тяжким перебігом недуги значно помолодшав. Якщо раніше у їхньому відділенні інтенсивної терапії рятували людей від 65 років, зараз кисневої підтримки все частіше потребують молоді люди. Завантаженість лікувальних закладів, ліжок, які виділені для лікування хворих з COVID-19, вона стала меншою, суттєво меншою, там на рівні менше 30%. Якщо говорити по нашому закладу, у нас зараз 31 пацієнт на 60 ліжках, тобто трошечки більше 50% завантаження. Подібна ситуація і у Харкові. Тут теж значно зменшилась цифра госпіталізації. Але у лікарні потрапляють переважно пацієнти у важкому або середньому стані, які потребують кисневої підтримки. Однак цифра госпіталізації значно зменшилась. Вона десь варіює між 60-70 хворих. І це насправді для сьогоднішніх потужностей лікарень невелика кількість хворих. Понад 1500 нових випадків зафіксували на Рівненщині та подолали недугу майже 200 жителів області. У тяжкому стані в профільних медзакладах 140 пацієнтів, третина – у реанімації. Мирослава Прокопюк, Катерина Курбанова, Тетяна Доця, Кристина Величанська, Факти, ICTV. Виробники вакцин Pfizer і BioNTech заявили про ефективність препарату проти нових штамів, зокрема британський і виявлений у Південно-Африканській республіці. 101 мільйон випадків коронавірусу вже зафіксували у світі. За минулу добу плюс 590 тисяч заражень. Останній тиждень – найгірші показники у Португалії. Там лікарняний колапс, біля медичних закладів черги машин швидкої допомоги з хворими. Уряд попросив міжнародної допомоги. Тим часом інші країни Європи продовжують карантин. Французька влада все ще обговорює запровадження локдауну. Однак і нинішні обмеження французи вже не витримують і показово виявляють непокору. Ігноруючи карантин, у Ніці запрацював популярний ресторан. Поліція забрала власника до відділку, але заклад не закрила. Польща – 14-та у світі за кількістю інфікованих на коронавірус. За час пандемії тут захворіло майже 1,5 мільйона людей. Країна вже почала вакцинацію, перше щеплення зробили ще наприкінці грудня. Також поляки дуже якісно організували тестування. Окрім звичайних лабораторій, є мобільні пункти, навіть цілодобові. А тест тут можна здати, не виходячи з авто. Як працює система тестування на ковід у Польщі? Дивіться далі. Прошу вписати дані пацієнта і номер. Цей цілодобовий мобільний пункт діє уже понад 4 місяці. Його відкрили у жовтні, коли у Польщі був пік захворюваності на ковід. У такий гарячий період вдавалося обслуговувати до 400 людей щодня. Працюють у 3 зміни по двоє. Мінімальна кількість медперсоналу і мінімізований ризик для пацієнтів, в яких підозра на ковід. Така мобільна лабораторія є найкращим варіантом. Оберігає і пацієнтів, і медиків. Люди не мусять навіть виходити зі своїх автівок. Просто під'їжджають і залишається лише відкрите вікно. Мобільні і звичайні лабораторії обслуговують пацієнтів, які отримали скерування на аналізи від свого сімейного лікаря. За них пацієнти не платять. Це фінансує Національний фонд здоров'я, який відповідає за надання медичних послуг у Польщі. Одночасно тут можна здати тест на коронавірус і за гроші. Це стосується і державних, і приватних лабцентрів.
До Національного фонду може звернутися будь-яка організація, яка має необхідні засоби та можливість проводити такого типу дослідження. Ми перевіряємо і вносимо їх до реєстру усіх лабораторій, які працюють з коронавірусом. Головна вимога – суворе дотримання всіх санітарних норм і безпека пацієнтів та персоналу. Щоб швидко дізнатися свій результат аналізу, варто активізувати профіль пацієнта в інтернеті. Тут одразу можна побачити інформацію, одночасно вона буде доступна і для лікаря, який виписав направлення, і для поліції, щоб зняти пацієнта з карантину. Ось інструкція, як знайти результат аналізу в інтернеті. Лабораторія гарантує, що дані будуть за 48 годин. Але знаємо, що, як правило, інформація з'являється протягом доби. Краків був одним із перших міст у Польщі, де з'явилися мобільні пункти. Торік у квітні почав працювати перший на стадіоні «Таурон-Арена». Зараз у Кракові 5 таких пунктів, а в Малопольському воєводстві – 13. Це третина від загальної кількості лабораторій, що роблять діагностику на ковід. Практично щотижня відкривають нові або подовжують години роботи ті, що вже існують. Актуальну інформацію та поради, як знайти найближчу лабораторію, завжди можна знайти на сторінці Національного фонду здоров'я. З Польщі Оксана Буньківська, «Факти ICTV». І до подій на сході України. Сьогодні там порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Напередодні ж бойовики посилили обстріли українських позицій. Ворог 10 разів відкривав вогонь. Гаряче було під Павлополем. Терористи били з гранатометів та кулеметів. Аби втихомирити противника, українським військовим довелось відкрити вогонь у відповідь. На щастя, втрат чи поранень серед наших захисників немає. Парламентська асамблея Ради Європи вирішила не обмежувати повноваження російської делегації, хоча Україна вимагала санкцій за невиконання Кремлем міжнародних зобов'язань. У ПАРЄ традиційно пояснили рішення прагненням до діалогу. Резолюцію про підтвердження повноважень російської делегації підтримали 107 депутатів. Всі українські правки відхилили, та представники української делегації зазначили, присутність росіян у ПАРЄ не означає, що світ змирився з незаконними діями Москви на Донбасі та в Криму. Запевнили, боротьба на дипломатичному фронті триватиме. Зокрема, наша делегація говоритиме у ПАРЄ про порушення Росією прав людини в Криму. Російська Федерація стала єдиною країною 47 країн Ради Європи, чиї повноваження були оскаржені. Рішення, яким дозволило росіянам працювати в асамблеї, однак була підготовлена доповідь, дуже критична для Російської Федерації. Відбулися дебати, на яких ми змогли сказати все те, що дуже важливо для України в контексті російсько-української війни, окупації Криму, Донбасу, прав людини. Ентоні Блінкен офіційно став новим держсекретарем Сполучених Штатів. Напередодні він склав присягу. Блінкен – онук євреїв-емігрантів з України, відомий критичним ставленням до Росії. Блінкен вже запевнив, що нова адміністрація проаналізує зловмисну діяльність російської влади і дасть їй оцінку. Йдеться про використання хімічної зброї, гроші афганцям за знищення американських вояків і про втручання у президентські вибори у Штатах. Можливість запровадження нових санкцій не відкидають. Сьогодні першому і поки що єдиному астронавту України Леоніду Каденюку мало би виповнитися 70 років. Його політ у космос в умовах глибокої кризи 90-х став для нашої держави приводом до надії на краще. Він здійснив свою мрію, але водночас підняв на справжню висоту всю Україну. Він був мужнім, наполегливим і вчився все життя. І до останнього дня ділився своїми знаннями з людьми. Про місію Леоніда Каденюка дивіться в матеріалі Оксани Михайлової. Професія космонавта, вона характерна тим, що людина, ця, яка готується до польотів в космос, вона багато вчиться. Навчання та постійне самовдосконалення – ось, напевне, рецепт сходження Леоніда Каденюка, яке тривало усе його життя. Від радянського військового льотчика до першого космонавта Незалежної України. Потім політик, вчений, суспільний діяч. Леонід Кучма, під час чийого президентства Україна вирвалася в космос, вважає, що Каденюк – один із людей-символів нашої держави. Він був по-справжньому мужнім. Інших, як то кажуть, космонавти не беруть. Він був по-справжньому патріотом. Маючи всі можливості побудувати успішну кар'єру в Росії, він повернувся на батьківщину. Він був по-справжньому відданим справі, якою займався. Чи то була авіація, чи космос, чи наука. Ну а для мене, що він був моїм другом, і мені його сьогодні не вистачає.
Каденюк був таким із самого дитинства. Він дописав собі рік свідоцтво про народження, щоб у 16 вступити до льотного училища, роки кар'єри льотчика, потім ще вище. Каденюка відбирають до радянського загону космонавтів. І нарешті вихідцю з маленького буковинського села вдалося потрапити до останнього, найбільшого проекту Радянського Союзу – «Буран». Льотчик пройшов жорсткий відбір для польоту на цьому космічному кораблі і мав летіти командиром цього радянського шатлу. Відбір був надзвичайно жорстким в космонавти. Із більше ніж 3000 чоловік була відібрана група 9 чоловік. На «Бурані» так ніхто і не полетів. Проект розвалився разом з Радянським Союзом. Але Каденюк, який повернувся до України, зрештою таки стартував у космос на шатлі. Вже американському. Леонід Кучма, який до президентської посади обіймав найважливіші позиції в українській космічній сфері, зробив майже неможливе. Зацікавив партнерством могутню Америку. У нас була потужна космічна галузь, були фахівці світового рівня. Мені вдалося донести це до американського президента Білла Клінтона, з яким у мене були дуже хороші робочі стосунки, який ставився до України справжньою повагою. У підсумку ми уклали низку угод про космічне співробітництво. Місія Леоніда Каденюка була лише одної з них. Кілька місяців підготовки в центрі НАСА екстрено вивчив англійську, і 19 листопада 1997 року Леонід Каденюк стартував з космодрому Канаверал у складі екіпажу шатла «Колумбія», а Україна отримала власного астронавта. Дружина Віра згадує цей момент. Шаттл стартует, поднимается в небо. Я заметила, за нами моими стояли два человека в форме астронавтов. Оказалось, эти астронавты стояли, чтобы утешать членов семьи. Але втішати, на щастя, не довелося. Старт був успішним. А Леонід Каденюк із космосу вийшов на зв'язок з Україною. Леонід, я тебе щиро вітаю на борту корабля. Ми відкрили нову сторінку в історії нашої країни. В історії нашої космонавтики. На борту шатла Каденюк проводив біологічні експерименти, які були потрібні і Штатам, і Україні. І тепер використовують при підготовці пілотованої місії на Марс. Експерименти готували 6 інститутів в Україні і 5 найкрупніших американських університетів. Після повернення на землю Леоніда Костянтиновича обрали народним депутатом, але головною справою життя він вважав космос. Написав кілька книг і весь час прагнув віддавати те, що знав і вмів. Він ніколи не жалувався, це раз. Він завжди, куди-то дзвінки, я куди-то їду на якусь зустріч з дітьми. Понимаете, у него была потребность. Он столько много всего знал, что это надо было передать нашим детям. Каденюк не лише яскрава постать нашої історії. Він символ та доказ того, що віра та наполегливість здатні піднімати на неможливу висоту і людину, і країну. У середини 90-х років минулого століття політ Леоніда Каденюка – це було щось із розряду неможливо. Багатьом здавалося, що в Україні, яка тоді переживала найглибшу економічну кризу, не було навіть сенсу мріяти про власного астронавта. Але ми не мріяли, замість цього ми діяли, щоб використати всі можливості для країни, щоб максимально реалізувати її потенціал. Політ Каденюка надихає нинішнє покоління українських дослідників космосу. Приватна компанія має цього року 2 місячні місії. Вихід на орбіту Каденюка для мене це призвело дуже таке незгладиме впечатлення. Це один із тих факторів, який в тому числі підтолкнув мене займатися тим, чим я займаюся зараз. В той момент руководство країни прийняло правильне рішення відправити нашого космонавта в космос вместе з американцями. І от дуже важливо не боятися міжнародного партнерства. Наша місія направляється на Луну, і ми плануємо в тому числі доставити і символіку України. Про ці запуски дивіться завтра. Оксана Михайлова та Андрій Гетьман. Факти ICTV. Податок на нерухоме майно. Факти розбирались, для чого він потрібен, куди спрямовують гроші, скільки треба платити і що не буде оподатковуватись і кому можна уникнути збору. Ірина Шлепніна про все розповість докладно.
Квадратні метри – не розкіш, а додаткова стаття стягнення податків. Якщо ваша квартира понад 60 квадратів, а будинок більше 120 метрів, за кожен додатковий метр доведеться доплатити. Ціну визначають самі громади, але не вище 1,5% від мінімальної заробітної платні. На 1.1.2020 року була мінімальна заробітна плата 4723 гривні. І максимальна ставка податку, які можуть встановити органи місцевого самоврядування, це 1,5%. Тобто в 2021 році максимальна ставка податку буде складати 70 гривень 84 копійки. Ці податки залишаються в місцевих бюджетах, наголошують податківці. Тому громади найбільше зацікавлені, аби люди не приховували свої квадратні метри, а вчасно платили. Налог на недвижимость існує во всіх розвитих країнах. Это как налог на роскошь, когда твои метры больше, чем какое-то среднее количество метров. Сам этот налог должен идти на развитие того села, того там коттеджного городка, где находится твоя недвижимость. Податок на додаткові квадратні метри нараховується на загальну площу вашої нерухомості, а не лише на житлову її частину. Наприклад, якщо квартира 70 квадратних метрів, заплатити доведеться за 10 квадратів, тобто 700 гривень на рік. Якщо житло у спільній власності без визначення метражу у натурі, то співвласники самі мають визначитися, хто платить за зайву площу. Тому адвокати радять завірити не частку, а метри. Я би розподіляв би з зазначенням квадратних метрів для уникнення будь-яких спорів з ким, в тому числі і між подружжям, і з податковою, і з роз'ясненнями. Я би розподіляв би з чітким зазначенням квадратних метрів. Не одна, друга, одна, третя, одна, шоста. А чітко зазначив, що за 75 квадратних метрів квартира там 40 належить чоловіку або дружині, інша частина належить чоловіку або дружині. Підставою для нарахування податку є реєстр речових прав на нерухоме майно Мін'юсту. Однак в цьому реєстрі можуть бути і неточності, і навіть відсутність інформації. Реєстр введений в дію з 2013 року. Квартири, які набувались до цього часу, приватизовувались, не внесені до реєстру. Вони повинні були бути систематизовані, оцифровані, внесені до реєстру. Але, як часто в нас буває, якби цього ніхто не зробив. Звідси можуть виникати курйози. Приміром, ви продали квартиру ще 5 років тому. Нотаріус не вніс дані до державного реєстру, квартира досі значиться на вас, а податкова надсилає вам платіжки за додаткові квадратні метри. У такому випадку ви маєте надати податкові документи про купівлю-продаж або ще раз звернутися до нотаріуса, щоб він вніс зміни у реєстр. Ірина Шлепніна, Дмитро Матвієнко, Андрій Біньковський, Факти, ICTV. Історія про героїв нашого часу. В Маріуполі двоє хлопців побачили, як палає балкон багатоповерхівки. Не злякалися і кинулися рятувати людей. Поки очевидці викликали пожежників, Микола та Артем вивели з задимленого будинку мешканців. Матеріал Вікторії Гребенюк. Не знімали на телефон, а ризикуючи життям та здоров'ям, кинулися рятувати людей. У Маріуполі двоє хлопців проїздили повз багатоповерхівку, в якій почалася пожежа. Довкола були люди, але вони лише знімали полум'я на камеру. Артем та Микола часу на роздуми не гаяли. Встигли тільки прикрити одягом обличчя. Там все обвалюється, дишати нечим. Ну, знаєш, думаю, зараз опасно, ну, ми ж не готові до цього всьому. Коли хлопці дісталися п'ятого поверху, дим вже перекинувся на сходи. Та в дверях квартири, де сталася пожежа, стирчали ключі. Всередині була 86-річна бабуся. Нічого навіть видно не було. Тут було, тут взагалі все. Ми ще так спустились, набрали воздух. Ну, от сюди забігаємо в хату, потім на присідки, бо що там, ну, десь, ну, так от можна було сісти, щоб щось побачити. Самотня бабуся, в квартирі якої зайнялося, була в ступорі. Її сусідка після інсульту, вона не ходить. Син Віктор дуже зрадів, коли побачив допомогу. Разом хлопці винесли жінок на руках. Більше б таких людей, які... Ну, неравнодушно, от такому, не проїжджають мимо. Мешканка четвертого поверху Ірина вже відійшла від переляку. Рада, що знов зустрілася з Миколою та Артемом і може подякувати їм за порятунок. Хлопці стукали мешканцям квартиру двері та виводили їх на вулицю. Я схватила двох дітей, документи і в піжамах вибіжали. Спасибо огромне, що оказалось я вдома, могла б бути на роботі. І діти самі вдома. Завдяки людям, які змогли врятувати жінку, пожежно-рятувальним підрозділом було легше впоратись з гасінням даної пожежі. Та всі сили та засоби одразу подали на гасіння. Жінка, в квартирі якої почалася пожежа, живе сама. Зараз вона у лікарні. Причину пожежі з'ясовують. Завдяки своєчасному виклику рятувальників вогонь не встиг розповсюдитися на інші помешкання. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, Факти, ICTV. Це всі новини на цю мить. Про розвиток подій у 18:45. Тож до зустрічі.